Вона стала бронзовою призеркою Японської асоціації ілюстраторів. Її історія пов'язана з підривом Каховської гідроелектростанції. Історія пов'язана з маленькою дівчинкою, якою була собака, і вони через цю трагедію втратили свого друга. Сьогодні вона у нашій студії, це ілюстраторка і також дизайнерка Леся Бельдій. Лесю, ми раді вас бачити. Дуже і приємно. Ви сьогодні розкажете про свою перемогу, можна сказати так, і взагалі про ту історію, яка вразила японців і торкнулася усіх, хто не байдужий до того, що відбувається зараз в Україні. Так. Що ж то за історія була? Розкажіть про неї, будь ласка. Історія, ну, це був, по-перше, це був конкурс ілюстрації. Треба було підготувати декілька ілюстрацій на конкурс. Я довго міркувала, ну, там був час, термін був великий, довго щось міркувала, ну, не було ідеї такої, щоб зачепила. І ось тут трапляються ці страшні події. Тобто я прокидаюся, це був жахливий ранок для усіх, для нас. І весь день я слідкувала за новинами, за рівнем води, який у Херсоні підіймався, за тим переліком, хто загинув, загинувши тварини. І мені і там промайнула така маленька зовсім новина про тритонів, які там тисяча тритонів, більш тисячі тритонів, якась унікальна популяція, вони прісноводні, і вони потрапили у морську воду, їх хвилею винесла у морську воду на одеські пляжі. І вони загинули. І було потім усі пляжі всі не цими мертвими тритонами. І це була така остання соломина, яка зламала верблюда, як то кажуть. І я на цьому драйві, на цьому настрої намалювала зразу декілька, ну, в мене з'явилася історія про друзів, дівчинку, собачку і тритона. І от який загинув тритон внаслідок екологічної катастрофи. І ще якраз з'явилися фото цих жахливих берегів Дніпра, які Дніпро обмілів, який став там. Я вдячна за фото своїй подрузі. Вона, до речі, теж журналістка Єва Міронова. І вона викладала ці фото. І ці фото теж такі якісь нереальні зовсім пейзажі. І я зрозуміла, що ми проживаємо цю страшну екологічну катастрофу, антиутопію, про які ми раніше дивилися у фільмах, тільки якісь от фільми жахів, фільми жахливої фантастики. А ось вона зараз перед нами, ми її проживаємо. І я якось буквально за 2-3 дні, за 2-3 доби намалювала ці ілюстрації. Ну, це взагалі, я хотіла, щоб була книга, може, це дійсно буде книгою. Ну, ілюстрації я якраз встигла і відправила на конкурс. А що то за конкурс був? І чому саме в цьому конкурсі ви вирішили взяти участь? Ну, це дуже престижний конкурс. Японська асоціація ілюстраторів, міжнародна. Але насправді вона дуже закрита. Це дуже закрита організація. Раз на рік вона ось влаштовує конкурси, коли будь-який митець, художник може прийняти участь, і тоді він становиться членом асоціації японських ілюстраторів. От там такий відбір досить складний. Із, ну, в цьому році було десь 600 заявників, скільки-то отобрали, і 52 призері. Перші два призи – це там гран-при, золотий приз, і потім срібні призері і бронзові призері. Угу. Ну, вони… Ось ми зараз бачимо вже… нашої студії також принесли. Це якраз ваша нагорода і підтвердження того, що серед 600 учасників ви ввійшли в ту кількість призерів, які могли претендувати вже на перемогу у цьому конкурсі. Ну, перемога, так би мовити, там немає такого грошового приза. Це перемога питання престижу, що зараз я буду членом асоціації японських ілюстраторів декілька років. Там треба весь свій час підтверджувати цю кваліфікацію. Це, ну, досить складне питання, я вже вникла в це. Вони там, в нас з ними така переписка така, листування активне зараз ведеться. Угу. Я чекаю сертифікатів на підтвердження цієї кваліфікації. І дуже цікава статистика, що японська асоціація ця існує вже більш ніж 20 років.
За ці 20 років в неї 300 членів асоціації, і з них тільки 40 іноземців. Тобто вона зовсім орієнтована на східноазіатський регіон. Іноземці – це митці з США, з Європи, ну і, до речі, зараз я одна з України, виявилася. Тобто це такий великий для вас, ну це взагалі престиж да. для людей усього світу потрапити і стати членом цієї асоціації. Тобто ну, можна вже вас привітати, ви членкиня цієї асоціації на сьогодні. Так, так, да, вже так. Да. Ось ми тільки що бачили ті світлини, фото вашої подруги-журналістки, яка побачила це, трагедію цю. І як спустіли оті береги, і скільки загинуло там і рослин, і тварин, і ось тих тритонів, про які ви говорили, і про які написали вже вашу ілюстрацію. Ці світлини, вони мають такий особливий вигляд, тобто це такий, вони трохи навіть в японському стилі, так, мені здається, і виконані. Так, такий сюрреалістичний такий пейзаж з'явився от завдяки цій, ну, завдяки чи, на жаль, цій трагедії. Це були якісь рибацькі, я так розумію, споруди і все, а зараз вони зовсім без води на сухому березі стоять, ну це жахливо. Жахливі такі світлини є, і ви потім, дивлячись на ці світлини, вже могли зробити своє бачення. Тобто це вже буде те, про що ви хотіли би написати книгу, а в майбутньому, можливо, ця книга і вийде. Так, сподіваюся. Японці інакше розуміють мистецтво і життя також. У них зовсім інше сприйняття дійсності. І саме такі історії, де є маленька дівчинка, яка переживає трагедію, і все ж не завершилося хеппі-ендом, завершилося трагедією. Вони не змогли врятувати свого друга. Ні, не змогли. На жаль, ні. Ну, це специфіка, мабуть, це там завдяки тому, що це специфіка японського сприйняття, таке спостерігання і співчуття як основний такий мейнстрім японського мистецтва. Тобто, як якщо почитати, там подивитись японські мініатюри відомі, да. Книги, там ну, досить таке інше відношення до смерті, до трагедії, до таких якихось потерь. І, можливо, їм це теж знайомо, тому так, що якраз море, якраз те, що вони переживають, і цунамі, і ті всі різні так. катастрофи, які є у них, вони чимось перегукуються. Тут, от, до речі, остання ваша робота, вона вже на хеппі-енд налаштована. Це вже, да, це вже я не витримала і зробила якийсь натяк на хеппі-енд. Хай буде, що все ж таки ця дівчинка з собакою змогли якось відтворити цей жахливий пейзаж. Ну, якось вони посадили тюльпани, вони виросли в них, тюльпани. Трохи такі неймовірні, казкові, ну, але ну, все ж таки хочеться вірити, що був такий якийсь хеппі-енд в цій книжці. А як взагалі події розвиваються тієї вашої історії? От що було спочатку, що посерединці і чим завершилося? Я, до речі, можу ближче вже відкрити, показати ці роботи, яка одна за одною з'являється у вас. Так, да, це, ну, це в мене така історія виникла, що після екологічної катастрофи світ загинув і залишились такі якісь залишки міста, будівель, і залишилась дівчинка з песиком і з тритоном. Але це водоймище, воно там усихало якось, усихало, тобто чому тритон загинув, там мінялися властивості води, на жаль, із-за екології. І ще от в цьому усьому жаху вціліла книжка, єдина книжка, яка вціліла, це, як це, гайд ботаніка, підручник по ботаніці. Підручник по ботаніці, в якому були чарівні квіти тюльпани. І дівчинка з песиком, вони читали цю книжку. Оце вона зараз, по вечорам, ця історія, так? Так, тобто да. перша була, це вони на березі, ми бачимо загальну таку картину, і тепер ми бачимо вже, що є ще і книга, яка вціліла, ця дівчинка читає. Дівчинка читає песику про ці тюльпани. Ну, справді, вони не знають, що це таке, десь побачили, і в них з'явилася мрія ці тюльпани якось відродити на цій землі.
Ну і друг Трітон їм цьому обіцяв помогти. Але це вже ось... буде далі. Ось ця так, робота. Да. А тут ми ще бачимо дуже така зворушлива робота. Це тоді це ось ця робота, коли вони знайшли. Да, вранці кожного ранку вони, ми на попередніх малюнках бачили, вони гуляли берегом, і з ним до них приєднався Тритон. А одного разу до них Тритон не приєднався, і він, вони побачили, що він загинув, не витримав тих умов, в яких він жив, і він загинув. І вони вимушені були далі читати цю книжку вдвох, угу. Без Тритона вже, да, так. Ось вони читають. І ось саме загибель Тритона, їхнього друга, надала амбішуці розшукати ці луковиці, вони десь їх знайшли. Ну, ще треба придумати, як це знайшли, і виростили ці тюльпани по підручнику по ботаніки. Ну, скоріше за все, це буде так називаємий silence book, книжка без тексту. Тільки в малюнках, щоб вона була зрозуміла усім, да, різного віку, різним людям, різних мов, щоб не потрібні були перекладачі. Дуже яскраві ті основні елементи, на які потрібно звертати увагу. От саме дівчинка, головні герої – це дівчинка, її песик і ось той із Тритон, який загинув, на жаль, лопатка. Лопатка, да. Вона це... теж яскрава. І тюльпани ми бачимо. Все. Все інше в сірих, сіро-зелених тонах. Ну так. Ну, зараз ми побачили на свої очі, як може виглядати екологічна катастрофа, Каховський степ. Він зараз саме такий, сірий, брудний, пиловий. Як це воно буде далі, я не знаю. Це залежить від нас, від кожного, хто почне копати, саджати. Що-небудь. Виділили ви основне. І, до речі, японці, японське журі, от ви дали мені можливість почитати відгуки. Так, да. Вони пишуть такі відгуки, справді, які можуть брати за душу. Вони пишуть багато вам таких серйозних відгуків, де вони так само розглядають і ваше мистецтво. І зрозуміло, що вони дуже розуміють українців. Так, я рада, що це був такий повід, що привід японцям нагадати про Україну, про трагедію України, і вони, ну, якось прониклись цим. Я дуже, ну, я пишаюся тим, що мені це вдалося, що на якийсь мить, на якийсь час вони ще раз пригадали про Україну, про і занесли. Тобто деякий час, хай вони, я розумію, що їм важко вимовляти наші імена, назви нашої країни, але деякий час їм це прийдеться, вони будуть вимушені це робити, бо я в цих списках. І вони також ще писали про те, що їм сподобалося ваше бачення мистецтва. А як ви виділяєте основне, як ви компонуєте саму композицію, саму роботу, так. Які використовуєте лінії та маски? Так, так. Да. Це, ну, справа в тому, що були попередні ескізи багато, досить багато. Я вдячна тим, хто мені допомагав при обговорюванні. Це мої близькі, моя родина приймала участь в обговорюванні ескізів, чоловік, син. Ми там розкладували на полу, на підлозі усі ці ескізи, поки вибрали найбільш виграшну, найбільш виразну композицію. Так що... Ну, там була робота підготовча. От як вам вдалося знайти саме той баланс між кольором, між сірими масками, між розмитими задніми планами і основним, на що треба звернути увагу? Ну, кольорова гама вибрана більш інтуїтивна, але потім все ж таки я її підкоригувала по, ну, відносно до підручників з кольору. Це є співвідношення кольору, кольорової плями, все це є у підручниках, так що треба все ж таки вивчати теорію. Якщо. Угу. Теорія такого мистецтва. Але так, японське мистецтво є. Зовсім відрізняється від нашого. І ось ті ваші роботи, які були раніше, наприклад, Зая з Котю, відомі ваші вже в Україні, навряд чи будуть зрозумілими японцям. Як ви думаєте? Ні, були зрозуміли. В мене були, правда, не японці, корейці з Південної Кореї.
Вони дуже задоволені, коли їм подарувала я листівки за Якутію, вони були дуже задоволені, вони якраз полюбляють таких каваяк і історії про таких каваяк. Ну, вони, правда, не зрозуміли зовсім зміст, прийшлося їм розповідати, перекладати, там, ну, деякі моменти вони не зрозуміли, але... Що взагалі японці цінують у творчості? Що повинно бути? Чим вона повинна бути заповненою? Як вона може вразити людину? І на що особливо звертають увагу японські майстри? Ну, особливо зараз це номер один. Це ні в коєму разі не треба використовувати штучний інтелект. Це пишеться великими літерами в усіх умовах. Використання штучного інтелекту заборонено. І номер два – ручна робота. Як не дивно, перші призи зайняли роботи на 100% виконані вручну. В мене є діджитал. Я малювала деякі ефекти, я робила на комп'ютері. Слабинку дала. Угу. Так що... А що, де тут? І видно? Тут видно? А, не скажу. Ага. А ось ні. А, це так, вже... здається, що ніби немає. Ні, є там, да. Там я компілювала ручну роботу з цифровим ефектом. Угу. Але зараз більше балів набрали ті роботи, які були зроблені вручну. Угу. Тобто це теж такий натяк нашим юним молодим художникам, які збираються навчатися і виходять на мировий, на світові ринки, що треба все ж таки малювати руками. Так. Ручна робота найбільше цінується в усьому світі, незважаючи на те, що зараз штучний інтелект розвиває все, що тільки можливо. Але оці конкурси навпаки, і зараз до мене приходять якісь запити на конкурси, і в умовах завжди вказується, що ніякого штучного інтелекту. Так що я думаю, що штучний інтелект художникам не дуже і буде лякати. Пані Лесю, я вам дуже вдячна за те, що ви поділилися і вашою перемогою, і тим, що зараз про Україну будуть знати в Японії, будуть розуміти наше мистецтво, і найголовніше – це те, що ми переживаємо, нашу трагедію, наш величезний біль, який є у кожного українця, і який ми намагаємося показати усьому світові. Якраз ті ваші роботи, вони зачіпають заживе, вони показують, що українці, незважаючи ні на що, вони все ж таки посадили ті тюльпани. Так. Вони проросли і виросли. Тому я вам дуже вдячна, бажаю успіху, натхнення у вашій творчості, у вашому мистецтві, щоб воно процвітало і наповнювало як нашу Україну, так і весь світ своїми новими роботами. Так. А ми зустрінемося за декілька хвилин.